Знаєте, друзі, хочу почати з такого місця із Біблії. Дуже доленосне місце із Біблії. І я б дійсно хотів, щоб ми в цьому місяці розмірковуєте над цим місцем із Біблії, бо вам це дійсно буде до вподоби. Послання до Філіп'ян, 1 розділ, 21 вірш. Філіп'ян, 1 розділ, 21 вірш. Давайте звернемо увагу на екран, будь ласка. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. І ще раз. Бо для мене, я не знаю, щось у вас так сьогодні трохи тормозить, да, там, да? 3, 2, 1, да? 3, 2, 1, пішло. Щось тормозить в них сьогодні Біблія. Ну, давайте будемо читати і так. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Ви знаєте, це дуже потужне і дуже об'ємне, я б сказав так, глибоке місце із Біблії. Розумієте, друзі? Це глибоке. Знаєте, як калюжа, іноді ти йдеш, калюжа, думаєш, та зараз наступлю. Бачили, можливо, хтось в Ютубі або десь в Тіктоці, ви бачили, людина там йде таке, наступає туди, йшов. Глибоке. Так ось це місце із Біблії, воно дійсно глибоке. Ще раз, для мене життя – це Христос. Знаєте, що це означає? Ось, наприклад, я пам'ятаю, я зустрівся із Богом в далекому 95-му році. Мені було 19 років всього. І я розумів, я не знаю, яким чином, але якось, чомусь Дух Святий якось торкався мого серця, і я зрозумів. Я пам'ятаю цю молитву, якою я молився, сказав: Господь, зараз мені 19 років. Я не знаю, бо я нічого про Бога не знав. Я ніколи Біблії ще до цього не читав. Я сказав: Господи, я дуже хочу, щоб решту мого життя я прожив із Тобою. Але не просто сказати, ви знаєте, ми ж багато говоримо. Багато щось ми обіцяємо, говоримо, потім вибачаємось, потім забуваємо і так далі. Але ти ж маєш розуміти, якщо ти говориш з Богом, то ти маєш говорити ті речі, за які ти маєш нести відповідальність, за свої слова відповідати. І я розумію, що таке 19 років, і я так розумію, якщо дійсно Бог мене любить, то він мені дасть прожити, ну, принаймні 70 років. А тепер давайте віднімемо 70 мінус 19. Скільки виходить? 51 рік. Ви розумієте, друзі, коли ти молишся такою молитвою, то ти наче обіцяєш Богу наступні, слухайте уважно, 51 рік свого життя. Помнож на 365 днів, помнож на 24 години, помнож на 60 хвилин, помнож на 60 секунд. Друзі, ось що ти обіцяєш. Тому, коли апостол Павло писав, він сказав: для мене життя – то Христос. Тобто він каже: для мене сьогодення, зараз, от де я знаходжусь, це Христос. Для мене майбутнє, завтра, післязавтра, третього року, там, п'ятого року – це Христос, скільки Господь тобі дав. І далі він каже, а смерть – то взагалі надбання, бо він розуміє, що і там Христос. Для багатьох людей, невіруючих людей, дійсно, смерть – це жах. Але для віруючої людини смерть – це надбання, бо і там з нею Христос. Більш того, він там зустрінеться обличчям до обличчя із Христом. І ось дивіться, така посвята. Хто б хотів таку посвяту, друзі, мати? Ви знаєте, кожен християнин розумний, ну, тобто при пам'яті, як то кажуть, при своєму розумі християнин, він каже: я дійсно хочу цього, я дійсно цього хочу, я хочу, щоб Христос був моїм життям, я хочу завтра бути із Христом, я хочу з ним прокидатися, я хочу з ним засинати, я хочу, щоб Христос це було все у всьому для мене. Є такі люди, хто бажає цього? Але знаєте, друзі, ми багато чого бажаємо, але коли приходить реальність, ми кажемо: я в понеділок піду бігати. Приходить понеділок, ніхто нікуди не йде. І ось, знаєте, це саме таке дивне для мене чомусь. Я не розумію, чесно кажучи, я не розумію. Так, я сам іноді таке відбувається, і скажу вам чесно, я і себе не розумію в ці часи. Я не розумію, як я міг приймати якесь рішення, а потім його не виконувати. Знаєте, я якось нещодавно дивився інтерв'ю Кріштіану Роналду, знаєте, да, футболіст відомий. І він сказав такі прості слова. Він каже: ви думаєте, мені хочеться прокидатися на тренування? Єдине, що тримає мене, єдине, що зробило мене людиною з великої літери, футболістом з великої літери, він каже, це дисципліна. Що це таке дисципліна? Це коли ти пообіцяв, і ти робиш це. І знаєте, я хочу вам сказати, дивлячись на життя апостола Павла, я сьогодні, 2000 років по тому, я можу сказати, для нього дійсно Христос – це був життя. Тому що, ви знаєте, його остання поїздка, його остання поїздка до Риму, вона закінчилась. Його, пам'ятаєте, відговорювали, ми казали: не йди туди, бо тебе вб'ють. Навіть пророцтво було, там хтось, пророк, який взяв пояс, зв'язав руки і сказав: той чи цей пояс, він буде страчений.
коли він поїде туди, куди він намагається їхати. І апостол Павло бачить, це його пояс. Всі почали плакати, всі почали говорити, не їдь туди, тебе вб'ють. Але апостол Павло, що він відчував? Він відчував, що Христос його туди кличе. Він відчував, що Христос йде туди. І знаєте, для нього залишитись в той момент було рівно тому, ну, це було рівноцінно, що залишити Христа. А він сказав, що? Що життя, то Христос для мене. Розумієте, друзі, коли ти кажеш, коли ти бажаєш, щоб Христос був твоїм життям, це несе в собі відповідальність, це несе в собі дисципліну. Амінь? Тобто, не просто ти сказав, я християнин, все, круто, ну і що далі? Ні, твоє життя, воно підтверджує або воно нівелює твій вибір. Так от, друзі, що я хочу сказати, це доленосне місце із Біблії, його треба дійсно глибоко розмірковувати над ним. Я написав собі такі думки. Без реалізації цього, що ми читаємо, неможливо уявити і взагалі неможливе християнське життя. Тобто християнин живе тоді, коли Христос є його життям. Знаєте, є багато людей, багато християн, які чомусь вони роблять хибний висновок. Багатьом християнам здається, якщо я поводжусь правильно, якщо я роблю правильні кроки, якщо я гарний в відносинах з усіма людьми, то я гарний християнин. Я хочу зараз вас трошки розчарувати. Тому що одного разу ви поведете себе не так. Одного разу ви не будете гарним у відносинах з людьми. Одного разу є величезний ризик, що одного разу вас щось перемкне, і ви будете неправильно відноситись до людей. Але знаєте, що таке дійсно реальне християнське життя? Це коли навіть в ці моменти ти повертаєшся до Христа, і ти кажеш, Христос, як ти дивишся на це? І він каже, мені це не подобається. І ти приходиш, кажеш, прости мене, Христос. Послухайте, от зараз уважно. Я не кажу, я не пропагую зараз, що неважливо, як ти живеш. Ні, це важливо. Важливо, як ти живеш. Важливо, як ти проживаєш своє християнське життя. Але я хочу вам сказати, іноді присутності Божої в каятті людини, що згрішила, більше, аніж в святому житті людини, яка веде подвійне життя. Одне життя, ну, яке вона хоче, щоб знали про нього, а інше життя – це те життя, про яке вона не хоче, щоб ніхто не знав. Друзі, апостол Павло, він каже, для мене це життя. Ще раз хочу сказати, без цього неможливе християнське життя. Християнство взагалі неможливе. Християнство, друзі, це не якась філософія, це не якась новітня культура. Християнство, друзі, це просто, коли в твоєму житті ти буквально даєш можливість жити комусь іншому більше, ніж ти сам. Знаєте, я порівняв це приблизно я порівняв. Є хтось, хто народжував дітей? Ну, тут я точно народжував, вибачайте, я тут руку навіть піднімати не буду. Але, дівчата, є хтось, хто народжував дітей? Скажіть, будь ласка, коли ви 9 місяців носите оцю дитинку, скажіть, хто живе? Ви? Чесно кажучи, ні. Особливо на останніх, коли вже останні місяці, ви знаєте, я пам'ятаю, моя дружина, я так спати не можу, так незручно. І я їй кажу, слухай, як ти взагалі спиш? Ну, знаєте, таке просте запитання, я кажу, а як ти спиш? Щоб ви зрозуміли приблизно, хто іноді прокидається через ці тривоги, там, обстріли, просто прокидаєтесь, важко потім заснути буває, правда? І ти зранку відчуваєш себе таким. Так от, приблизно це те, що відчуває жінка на останні місяці своєї вагітності. Вона взагалі не живе. Знаєте, хто живе в її житті? Та дитинка. Але це тільки 9 місяців, друзі. Христос, коли ти дійсно хочеш бути християнином, це не мов ти вагітний ним, але решту твого життя. І живеш не ти, а має жити він. Ще раз хочу сказати, друзі, є такі хибні уявлення. Є, наприклад, там всі, знаєте, є такі, о, Христос, він добрий, він буде робити тобі все класно, все буде класно. Друзі, ну не треба нікого вводити в оману, бо життя, реальне життя з Христом, воно різне. Воно інколи там, а інколи там. А інколи воно взагалі отаке. Але ти все одно йдеш, і ти його чекаєш, ти його шукаєш, ти йдеш за ним. Не знаю, треба говорити одне, але чомусь щось трохи йде інше. Ну, ладно. Так от, друзі, давайте подивимось, наприклад, самого Христа. Давайте з вами прочитаємо зараз Євангеліє від Марка, 14 розділ, 36 вірш. Христос в Гефсиманії, Христос молиться, останні дні його на цій землі, останні дні перед його розп'яттям. І про що він молиться? Давайте подивимось, що він говорить. І благав він, Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу.
Що ми бачимо в цих словах? Ми бачимо Христа як людину. Ми бачимо людину, яка розуміє, вона розуміє, через що їй доведеться пройти. Вона розуміє, що ціна того, що їй доведеться проходити, це його життя, це втрата життя, це смертельна мука, це дійсно, ну, вибачте, я не знаю, це тортури. Це тортури, його порвуть на шматки, і це дуже боляче, він все це усвідомлює, тому він звертається до свого небесного батька, з яким він, як він каже, Євангеліє від Іоанна, каже, я і отець одне. І ось він звертається, він каже, отче, якщо це можливо, пронеси мене цю чашу. І тут же, що він молиться далі? Але про те, не чого хочу я, але чого ти. Скажіть мені, будь ласка, коли він каже, не чого хочу я, але чого хочеш ти, хто поставляється на другий план в цих словах? Він сам. Дивіться, Христос ніколи не проповідував, він ніколи, ніде в Біблії ви не знайдете те, жодного слова, яке б не було підтверджено самим Богом. Що ми бачимо в цих словах? Він підтверджує ці слова апостола Павла. Я не живу, не я живу, а Христос живе в мені. Друзі, це щоденний вибір твій, щоб Христос реально жив в твоєму житті. Ви знаєте, є багато людей, якось я пам'ятаю, давайте такі приклади дам. Якось я пам'ятаю по своїй християнській, ще такий пастор, я був молодий пастор, дуже, я буквально 2 роки лише був пастором. Я пам'ятаю, якось мене запросила одна родина, запросили в гості, і я прийшов, і знаєте, ну, коли ти молодий, ти ще в тебе не дістає досвіду, в тебе іноді твої думки, а точніше слова і дії, вони йдуть попереду. Але ще потім ти починаєш, не треба було говорити цього. Я пам'ятаю, вони мене запросили, знаєте, отака йде веселуха, вибачайте. Люди сидять, їдять, щось когось обговорюють. Вони запросили теж віруючих. Я, чесно кажучи, я взагалі не розумію, навіщо вони мене то покликали. А я такий, ну, хто мене знає, я завжди, ну, тоді я завжди ревний до Бога, але тоді я ревний, ще мізків не вистачало трохи. І я, значить, такий, знаєте, сидів, десь 15 хвилин сидів, потім відчуваю, мене зараз, як то чайник, знаєте, почав свистіти вже. У мене чайник свистить, все. Я йду в іншу кімнату, беру якусь там книжку, починаю читати. І тут, на свою біду, господиня цього дому, сім'ї, вона заходить і питає мене, краще б вона не питала. Це і для неї було б краще, і для мене було б краще. Вона мене питає, а чого ти не з нами? І тут вже все, свісток зірвало. Я починаю їй говорити, я кажу, слухай, навіщо ти мене сюди покликала взагалі? Я не хочу тут бути. Мене от тут воно не класно, мені не подобається це. Я не розумію, навіщо сидіти, обговорювати, я не бачу сенсу, я просто не розумію, я втрачаю час. Я не розумію, нащо ти це все зробила. Так, ну це не означає, що не треба мене запрошувати, вже свісток на місці, я вже зрозумів, я можу іноді і 3 години висидіти, зараз можете запрошувати в гості. Нормально, я буду сидіти, мені все одно, бо слухайте, я знаю свій вибір. Я хочу жити з Христом. Але чому я зараз приводжу ці слова, друзі? Щоб ви зрозуміли, що якщо дійсно Христос для тебе життя, тобі треба переглянути все своє життя. Тобі треба переглянути те, заради чого ти живеш. Бо знаєте, друзі, чесно вам кажу, коли ти проголошуєш одне, а в реальності робиш інше, хочу сказати, там недалеко до шизофренії. Бо дуже важко жити двойним, ну, знаєте, ну, подвійним життям. Коли ти хочеш, щоб тебе бачили одним, а в реалії ти інший. В реаліях ти інший. Це взагалі, це ж неможливо. Це розриває тебе на частини. Ти маєш бути християнином. І ось апостол Павло, він підставляє себе. Він каже, Христос для мене життя. Христос для мене життя. Що ми бачимо? Він доводиться. Скажіть, будь ласка, що зробив апостол Павло, коли його побили і викинули в Дамаску на смітник? Він піднявся і всіх прокляв. Правильно? Його ж побили просто так. А що він зробив? Пішов в Дамаск проповідувати. Чому? Тому що Христос – це його життя. І як би вчинив Христос? Висячи на хресті, він сказав, та будьте ви всі прокляті. Ні. Він сказав, Господи, Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Правда? Друзі, послухайте, ми маємо, якщо ти дійсно кажеш, що ти християнин, Христос має йти попереду тебе. Тобто він має виходити, і ти маєш давати йому змогу йти попереду тебе. Так от, друзі, Христос, він так і молився. Так от, як, друзі, це зробити? Ми приходимо до простого запитання.
А як бути зі мною і з моїми бажаннями? Як бути, послухайте зараз уважно, дуже важливе запитання, як бути, якщо я знаю, що правильно жити так, але хочу я жити взагалі по-іншому? Як бути в цей момент? Як бути в той момент, коли християнство, воно розриває мене навпіл? Реальне християнство. Знаєте, є багато людей, які, чесно вам кажу, вони не ходять в нашу церкву. Приходили колись, ходили, але потім припинили ходити. Знаєте чому? Тому що ми проповідуємо Євангеліє, яке має намір розділяти тебе навпіл. І знаєте, я тут дуже радію, друзі, бо хто пам'ятає, що пообіцяв, що сказав Христос? Хто пам'ятає, коли він сказав, ви думаєте, що я прийшов проповідувати мир? Ні. Він каже, я прийшов принести меча. І цей меч, він буде розділяти дітей з батьками, чоловіків з жінками. Він буде розділяти тебе навпіл, і він пройде до самої середини твого серця і буття. Друзі, що це таке? Я вам хочу сказати, це просте, такий, знаєте, образний вираз, або це образ того, що ми читаємо, що Христос тепер моє життя. Якщо ти дійсно бажаєш, щоб Христос був твоїм життям, друзі, ти маєш зрозуміти, в шпагаті вийти довго не проїдеш. Ти не Жан-Клод Ван Дам. Ти не проїдеш в шпагаті між цим світом, який має свої цінності, і тим світом, який є Христос. Правда? Ось чому апостол Павло, друзі, я читаю дуже позитивну другу частину того вірша. Він каже, а смерть – це взагалі надбання. Знаєте, чому надбання? По-перше, він зустрічається з Христом. По-друге, він каже, слава Богу, вже в шпагаті не треба жити. Не треба загравати з цим світом. Я не думаю, що він загравав. І так, друзі, єдиний можливий шлях, який дає, єдиний практичний інструмент, який надає тобі змогу так само жити, друзі, це... Дайте тему проповіді сьогодні, покажіть, будь ласка. Тема проповіді сьогодні звучить наступним чином. «Схили мене, Боже». Ви знаєте, коли ми говоримо про реальне життя християнина, в багатьох, особливо харизматичних церквах, багатьох є таке хибне уявлення, що якщо людина, вона промовила молитву каяття і зробила це, а якщо після цього ще й заплакала, це все. Це вже Бог, точно. Це вже Бог, і все це на все, подальше життя, вже все. Ця людина, вона християнин, і все буде окей, все буде добре. Я не кажу, що це не так, можливо і так, але, друзі, послухайте уважно. Апостол Павло колись також писав, він писав, бідна я людина, те, чого хочу робити, не роблю. Те, чого не хочу робити, знаю, що воно неправильно, роблю. Бідна я людина. Так само, друзі, в багатьох із нас виникає, після того, як ми прийняли Христа або прийшли до Христа, виникає хибне уявлення, що тепер начебто Христос вже в моєму житті, а є ще більше. Знаєте, коли його там ще підігрівають, то кажуть, та все нормально, Бог тебе любить. І в тебе потім виникає уявлення. Взагалі, я знаю людей, християн, які кажуть, те, чого хочу я, хоче Бог. І вони знаходять місце з Біблії, де написано, знаєте, до речі, що? Написані такі слова. Бог знає ваші бажання, перш ніж ви їх скажете. Оце бінго. Оце круто. Це ж джекпот, друзі. Мало того, що я хочу щось, так ще й Бог зі мною погоджується, ба більше, він ще хоче допомогти мені, щоб все це виконалось. Та ти що? Але, друзі, це не так трошки. Чому? Давайте я вам хочу сказати. Життя християнина після його прийняття Христа в своє серце – це життя, в якому ми маємо йти шляхом пізнання Бога і Його волі. Зараз я вам дам, що саме, до чого нас Бог має схиляти. Але хочу спочатку вам дати такий приклад. Хто б хотів, давайте помріємо трохи. Хто вміє мріяти? Вмієте мріяти? Помрійте. Наприклад, що якщо я вам скажу, було таке пробудження в Уельсі. Уельс – це північна частина сучасної Великобританії, сучасної Англії. Не Англії, Великобританії, вибачте. Так от, там було пробудження в Уельсі. Щоб ви розуміли, там таке величезне було пробудження, що всі бари, ресторани, салони зачинялися. Люди припиняли матюкатися. Там шахтарі, які працювали, вони працювали, тоді ще не було вагонеток. І вони працювали, там маленькі поні, ослики, вони возили вагонетки. І вони звикли до керування матюками. І коли вони всі покаялись, коли вони всі прийняли Христа, вони припинили матюкатися, і знаєте що? Зупинилось виробництво. Зупинилось, бо вони йому кажуть, йди, а він стоїть. Він чекає чого? Трьохетажного.
Щоб піти. А й все. Вони вже не говорять. Слухайте, там люди каялись просто на вулиці, отак. І от послухайте уважно, хто б хотів бути серед цього пробудження? Відчувати його, бути там, переживати цю атмосферу. А зараз запитам, ще запитаю, а хто з вас хотів би бути безпосереднім учасником того, як воно відбувалося все? Так от я вам скажу, була одна молода людина, чоловік, його звали Еван Робертс. І він побачив це пробудження, коли, я не помиляюся, якщо йому було десь 24, ну, з 24 по 27 років, я не пам'ятаю точно. Він прийшов до Христа, коли йому було в маленькому, дуже такому тендітному віці 14 років. Він прийшов до Христа, перші 2 роки він любив Бога, він молився і так далі, але десь приблизно о 16 років вони почали з молоддю зустрічі, молитви почали. І знаєте, ті молитви, вони були дійсно палкими. І він молився завжди: Господь, даруй це пробудження Уельсу. Господь, даруй це пробудження. І знаєте, він не просто молився. Він не просто. Одного разу один з людей, вони пишуть, ну, там його біографія описана, вночі в них були інколи молитви нічні, там до 2, до 4, до 3, до 5 ранку навіть були молитви, вони молилися, збиралися разом. І він каже, одного разу я їду, навколо темінь, нічого не видимо, ну, нічого не бачимо. І він каже, я чую, хтось десь там волає. Я зупиняюсь і бачу, що він їхав додому, зупинив свою брічку, тілегу зупинив, зійшов в канаву і там став на коліна і молиться знову. І благає, Боже, я прошу тебе спаси цих людей, вблагає до Бога. Розумієте, друзі? І от з цих 16 років пройшло майже 8 років молитв, і вони побачили пробудження в своєму житті, правда? Так от, друзі, я вам хочу сказати, це приклад того, як має відбуватися в житті християнина. А ми, як, ну, вибачте, харизмати, нам всім хочеться так. Я помолився, Господи, відкрий мені свою волю! Як це нема? Через 30 секунд, як це нема? Послухайте, друзі, для того, щоб сказати, я перелаштовую назад, щоб сказати, що Христос є моє життя, я хочу, щоб ви зрозуміли, Павло не одразу, апостол Павло не одразу цього зрозумів. Це був шлях. Бо якщо ви побачите це послання, слухайте, послання до філіп'ян. Він писав філіп'янам, які вже стали віруючими, які стали віруючими завдяки його служінню, завдяки його проповідям. Тобто, скажіть, від моменту, коли він зустрівся із Христом по дорозі в Дамаск, до моменту, як він пише ці слова. Хто розуміє, що пройшли роки? Роки. Але на превеликий жаль, багатьох віруючих людей ці роки проходять однотипно. Знаєте, у всіх одноманітно. Господи, дай мені грошей. Господи, благослови сьогодні мій день. Господи, зроби це. Господи, зроби це. Але ніколи ми не просимо і не шукаємо, щоб він схилив нас. Знаєте, що таке схилити? От я записав для вас, що означає буквально, про що ми молимось? Що я прошу у Бога? Що я маю уявляти собі, коли я прошу дійсно Бога, щоб він схилив мене? Так от, я записав, перше, це прагнення перебувати в Божій присутності. Ви знаєте, сьогодні для людей, от давайте я вам проведу приклад, щоб ви зрозуміли себе, друзі, все дуже просто. Закінчується поклоніння. Амінь! Ви ж не вибачите звідси. Там одразу починається, що ти, так а що ти там? Дві сестри – це ураган. Ось вони зібралися і почалося. Де твоє прагнення Божої присутності? Ти лише от зараз, він тут. Скажіть мені, коли сказали після поклоніння «Амінь», куди пішов Дух Святой? Знаєте, одразу такий, шах, випарувався. Ні, він поруч із тобою. Але знаєте, в чому проблема? Коли ми молимося і просимо Бога, щоб він схилив нас, друзі, ми цінуємо цю присутність. Розумієте? Давайте зараз скажу, ми всі дорослі, просто щоб ви розуміли. Можливо, цей приклад когось не просто там переконає, а він просто для вас щось зрозумієте. Вибачте, коли чоловік з дружиною в одному ліжку, і ніхто їх не бачить, і в них відбуваються саме інтимні моменти їхнього життя, після того, як все закінчилося, те, чого точно не очікує дружина, що він повернеться і за 3 секунди запустить шахеда. Вона точно не очікує цього. А поговорити, а обійняти, а поспілкуватись, а провести час просто. Ви вибачаєте, але для багатьох людей такого не існує. В багатьох сім'ях цього не існує. Так само, друзі, коли мова йде про Духа Святого. Ми молимось зараз за Україну. Амінь. І пішли спілкуватися. А як цінувати? Послухайте, його присутність, він тут, він поруч. Хто з вас вірить, що Дух Святий зараз поруч із вами? От давайте наведу приклад. Іди сюди. Ти хотів бути місіонером, будеш. Іди сюди.
От ти хочеш щось мені розповісти. От, наприклад, тут є ж важлива тема якась там про євангелізацію. От, починай мені розповідати зараз. Починай, ну щось скажи про євангелізацію. Євангелізація. Коли... Да, що ми поїдемо там з наступного. Ми поїдемо євангелізувати. Скажіть, будь ласка, чого не очікує точно Богдан під час цієї розмови? Що я отак розвернусь, а він до мене обличчям, а я ні. Очікуєш чи? Продовжай, продовжуй, розмовляй. Розмовляй. Незручно, правда? Незручно розмовляти з моєю спиною. Розмовляй, продовжуй, продовжуй, говори. Ну, що-нібудь, про евангелізацію говори, що? Ну, так. Да. Да, ну, говори, що, ну, скажи приклад який. Говори, ну, розкажи про шиномонтаж. Що-нібудь розкажи. А уявіть, а я під час цього взагалі йду з іншою людиною спілкуватись. Скажіть, будь ласка, як він відчуватиме себе? Та ніяк. Абсолютно, правда? Друзі, оце є Дух Святий. Знаєте, до чого Бог нас хоче схилити? Він хоче схилити. Скажіть, будь ласка, кого прагнув то Ейван Робертс, коли він схилявся, заходив в ту канаву молитись? Він прагнув Бога. Ми, на превеликий жаль, якщо це Дух Святий, ми, на превеликий жаль, амінь, розвернувся, пішов. Все. Ні, він хоче, щоб моє серце, воно линуло до нього. Розумієте, друзі? Ось це є відповідь. Дякую, брате. Наступне, друзі. Жага до пізнання його серця. Хочу пізнати його серце. Хочу пізнати, що він хоче. Що він хоче. Ви знаєте, я коли одружився, ну, можливо, це в мене, не знаю, можливо, в багатьох чоловіків така сама річ є. Знаєте, як я обирав подарунок, на коли йдеш на день народження? Ну, так приблизно пішов, думаєш, що купити? Ну, куплю це. Пішов, купив, все. Мене дуже здивувала моя дружина, коли ми прийшли, вона починає обирати. Я їй кажу, та давай вже щось купимо. Давай вже щось купимо. А вона обирає. І потім вона мені сказала, послухай, коли ти йдеш на день народження, треба купувати не те, що тобі здається класним, а те, що цій людині потрібно. І знаєте, я задумався, а я взагалі знаю, що цій людині потрібно чи ні? Послухайте, коли ти спілкуєшся із Богом, ти маєш спілкуватися для того, щоб пізнати його серце взагалі-то, правда? Для багатьох християн це не є потреба. В цьому немає взагалі потреби, в цьому немає сенсу, в цьому немає значення, цього немає взагалі. Розумієте, друзі? Тому молитви, вони здебільшого вони залишаються без відповіді. Ми не відчуваємо його, ми не чуємо його. Далі, третє, що, до чого ми просимо, коли ми молимось, Господи, схили мене? Пізнання його волі. А що взагалі він хоче? От я зараз спитаю, якось я пам'ятаю, до мене прийшов під час війни один брат, пастор, ми хочемо поїхати туди, там, переїхати. Я кажу, в принципі, ну що я можу сказати? Окей. Якщо потрібна допомога, допоможу. Але я кажу, в мене просто запитання, а чого хоче Бог? І знаєте так? Якесь неправильне запитання, непотрібне, якесь, я не знаю, лишнє, як буде? Зайве, якесь зайве запитання. В сенсі, чого він хоче? А йому що, є до цього діло взагалі? А взагалі, чому я маю його питати про це? Це ж моє життя. Слухайте уважно, це відрізняється, да? Христос – моє життя. А хтось каже, це моє життя. Відчуваєте різницю? Що робить з людиною пізнання Божої волі? Ми починаємо розуміти, хто дійсно є нашим життям. І четверте, друзі, щирі згоді серця йти шляхами Божої волі. Ви знаєте, я скажу вам так чесно, колись, якщо я не помиляюсь, колись, я не пам'ятаю, хто точно, він сказав, що Богу простіше зупинити одного зарвавшогося грішника, ніж розбурхати одного засидівшогося християнина. Ви знаєте, я не бачив ще більш важкіших на підйом людей, ніж християни. Давай підемо. Пастор, треба все поміркувати. Я кажу, скільки ти можеш вже міркувати? Ну і ти іноді можеш взяти і піти. Я пам'ятаю, прийшли до нас сімейна пара, там чоловік і дружина, і в них проблема. Я кажу, ну слухай, ну це комплексна проблема, давай почнемо. З чого? Купи їй квіти. Зустрічаю за тиждень. Ну що, ти купив квіти? Ні. Окей, кажу, купи їй квіти. Добре? Добре. За тиждень ти купив квіти? Ні. За два тижні зустрічаю, кажу, купи їй квіти. За два тижні купив? Ні. Я кажу, чого ти не можеш купити квіти? Мені треба подумати. Я просто не розумію, над чим треба думати. Ну ти ж коли в туалет хочеш йти, ти ж не сильно так 4 тижні думаєш.
Ну, вибачте, а які квіти купити? Ну, вибачайте, ну, навіщо тобі було одружуватись, якщо ти тупий? Ну, вибачайте, але це правда. Ну, ти маєш купити. Так само, друзі, коли ми слухаємо Божу волю, хто хоче пізнавати Божу волю? А хто ж хоче її виконувати? Треба подумати. Друзі, якщо ти хочеш пізнавати Божу волю, ти маєш бути готовим її виконувати, коли ти її почув. Бо якщо Бог бачить, а Він бачить стан нашого серця, якщо Він бачить, що ти не збираєшся нічого виконувати, знаєте, що Він не збирається робити? Він не збирається говорити тобі, відкривати цю волю. А навіщо? А навіщо? Знаєте, мені дуже цікаві люди, іноді буває, щось розмовляєш, про щось розмовляєш і кажеш, ну, от так ми зробили те. І знаєте, от такі люди є такі, можливо, ви знаєте навіть такі, вони, пастор, а ви знаєте, Бог мені оце саме відкривав. Я мовчу, але мене так, пам'ятаєте, я сказав, я став мудріший. Але так, якби я тоді, я одразу, наступне запитання, знаєте, яке було? А чого ти, якщо ти це почув, не зробив цього? А чого? А в чому проблема? То може ти просто брешеш зараз? Хочеш здаватися більш розумним і сказати, пастор, мені так само Бог це говорив. У мене питання, якщо він тобі це говорив, чого ти це не робив? Що за... А, ішов 8-й рік. Ішов 27-й рік ходіння з Богом, він чекав. Чого? Особливої знака від Бога, чи треба проповідувати невіруючим, чи ні? Який ще має бути знак, скажіть, будь ласка? Ну, от який знак? Що має впасти тобі на голову? Так, щоб і не пришибло, і зрозуміло було. Я не знаю, друзі. Дивіться, ось для мене, коли я молюсь, Господи, схили мене, Господи, це те, про що молився Христос. Давайте я вам наведу приклад, друзі. Це ж з Христом таке саме відбувалося. Давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Луки 5:16. Луки 5:16. Ось Христос, Він молиться, багато чого відбувається. Але перед Гефсиманією, дивіться, Він же відходив на місце самотнє, молився. Послухайте, от ті слова в Гефсиманському саду, не чого я хочу, але чого хочеш ти, друзі, це не була історія однієї молитви. Ось де починалася ця молитва, розумієте? Ось де схилявся Христос. Ось де Він привчав своє серце чути, що хоче Його Небесний Батько. Ось де відбувалося Його відкриття волі Батька Небесного. Пам'ятаєте, Він каже, я нічого не творю сам від себе, якщо я не почую, не побачу мого Отця творящого це. Ось де відбувалося, друзі, в самотньому місці, про що Він молився? Господи, Господи, в Ірода є 4 машини, а в мене ще не одної. Господи, Батько Небесний, знаю, що ти чуєш мене і завжди почуєш. Боже, можна Бентлі, будь ласка, мені. Бентлі, обов'язково, щоб там зонтик збоку ще вставлявся. Господи, Боже, знаю, що ти чуєш мене. Дякую тобі за відповідь на цю молитву. Ви думаєте, він реально про це молився? Чи нового ішака собі просив? Що він просив? Про що він молився? Ну, скажіть. Ну от включіть свою уяву, про що молився Христос? Серйозно? Тоді питання в мене до всіх віруючих. Ми чому про це не молимось? Пастор, ні, ми молимось. Так не робимо, але молимось. А якщо Бог скаже, ну це його проблема, не треба було говорити. Ну, от, я не знаю, як ви. Ну, дивіться, я читаю це місце з Біблії. От, я не знаю, у вас не виникає таких запитань? Дивіться, він же відходив на місце самотнє і молився. Я не знаю, як у вас. В мене одразу чик. І в мене запитання, а про що молився Христос? От давайте зараз фантазувати, про що міг молитися Христос? Скажіть. Ну, давайте, фантазуйте. Розмовляв з батьком, пізнавав волю Отця. Далі. Совершала, щоб воля Божа. Тепер в мене запитання. Коли ви починаєте молитися, про що ви молитесь? В мене ви не розумієте, що це різні речі? Ну, просто, ну... Завжди згадується, знаєте, неканонічна притча. Тобі, до речі, сподобається. Знаєте, приїжджає чоловік, такий, знаєте, кремезний, двометровий, приїжджає на шиномонтаж. І такий... Хто вчора блондинці в Мерседесі накачував колеса? Такий майстер один, всі на нього одразу, він такий, ну я. Він каже, мужик, дай 5.
Ми вчора, говорить, весь день всі, говорить, покатом лежали. Говорить, це ж нам треба сказати так, і, що я вам накачав колеса клубнічним воздухом. І вона повірила. Друзі, знаєте, мені іноді здається, отак в нас життя. Ми всі знаємо, про що молився Христос, але нам так хочеться, щоб клубнічним повітрям накачали колеса. Як? Як ви вважаєте, що мав на увазі апостол Павло, коли він каже слова? Слухайте уважно. Для мене Христос – це життя. Що він має на увазі? Що він живе життям Христа. Хто з вас готовий помолитися цією молитвою? Чур мене. Друзі, так не буває. Ну, ви зрозумієте, християнське життя, воно якось має... Я пам'ятаю, у нас Артучик, йому подарували набор. До речі, ніколи не даруйте таке, це дуже, ну, дуже некорисна річ. Подарували набор однаковими розмірами, двоє різних пазлів в одній коробці, двох кульочках. Ну, і Артучик, знаєте як? Хрить! Одразу два. І смішав. І починає складати. А воно не складається! Точніше, воно складається, але щось не те. Мені іноді здається, що ось чому у християн, друзі, не складається християнське життя. Бо ми прагнемо одного, а робимо інше. Молимось про щось, але там десь підсвідомо говоримо, Христос теж про це молився у цих самотніх місцях. Ні, він про це не молився, вибачайте. Ну, я не знаю, хто розуміє, про що зараз починаємо говорити? Ще ж ми тільки почали, ще ж не закінчували. Так от, друзі, чому не всі знаходять? Чому не всі, коли вони моляться, Господи, а чому люди навіть не моляться, Господи, схили мене? Чому, друзі? От я записав для себе три такі речі. Перше, якщо можна, бо не всі насправді прагнуть цього. Частіше люди просто очікують отримати щось від Бога бажане. Насправді люди не моляться, щоб пізнавати Бога, реально пізнавати. Друзі, тому що в реалії ми цього не прагнемо. Нам це не потрібно. Ось і все. Просто не потрібно. Я не хочу. Наприклад, це як сказали б тобі, я не знаю, Діма, сходи там десь кудись, і тобі дадуть гроші. Діма каже, о, класна ідея, але ніколи не йде. Скажіть, будь ласка, чому він не йде? Можливо, тому, що йому це просто не потрібно. Так, він не може сказати вам в лице, що йому це не потрібно, бо це буде неввічливо, бо ви щось запропонували, правда? І якщо він скаже, ви йому, Діма, сходи, а він каже, та іди. Ну це не ввічливо, правда? Так само іноді ми хочемо бути ввічливими християнами. Ми молимось правильними молитвами, але ніколи не отримуємо відповіді. Слава Богу, друзі, на відміну від нас, Бог відвертий, він чесний. І він, ще раз, насправді ми цього не прагнемо, тому ми і не молимось, тому і не отримуємо, друзі. Чому люди не знаходять цього? Чому люди моляться, Господи, ти моє життя? Він каже, ладно, я ще послухаю трошки цю... Друге, чому люди не знаходять? Друге, давайте. Бо деякі насправді прагнуть абсолютно іншого, а не того, що вірують або проголошують. Це взагалі, друзі, шизофренія. Коли людина промовляє одне, а реалії має інше. Це знаєте, як зайця спіймали в автобусі без білетника. І знаєте, що він починає ліпіти? Що завгодно. Але точно неправду. Бо якщо він знає, що якщо він скаже, я просто не хотів платити за проїзд, його що? Будьте здорові. А штрафують. Він не хоче цього. Тому він починає придумувати будь-що. Друзі, скажіть, будь ласка, Бог знає, що ми маємо на увазі тоді, коли ми молимось? Точно знає, абсолютно. Абсолютно. Саме тому, коли він вчив Євангелія від Марка, 11 розділ, чи 10, не пам'ятаю, 24-25 вірш, він каже, Бог, він знає те, про що ти хочеш молитися, навіть до того. Тому він каже, ти приготуй своє серце. Що означає приготувати своє серце? Це не просто там якось його, знаєте, такий, і приготував. Ні. Приготувати серце, друзі, це коли ти приводиш те, що ти... Послухайте уважно.
Богу простіше відповісти на таку молитву. Людина, слухайте, Господи, я тебе не люблю і молюсь тобі лише тому, що так треба. Бо якщо я не буду молитися, це якось неввічливо, тому хоча б з ввічливості зараз я молюсь. Я не знаю, що тобі треба і що ти хочеш, але я дуже сильно хочу ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я вам чесно скажу, от на таку молитву Бог буде відповідати. Знаєте чому? Вона щира. А коли ми молимось так, Господи, Господи, я віддаю тобі все своє життя, все, хто я є, ти можеш розраховувати на кожну мить мого життя, закінчується амінь, ми виходимо, каже, ти йди гуляй. Всередині він знає, про що ти думаєш. Він не відповідає на ці молитви, друзі. Тому що ми прагнемо абсолютно іншого. Пам'ятаєте, апостол Павло, він казав, я вірував, тому і говорив. Вірував і говорив. Вірував і говорив. Ви знаєте, чому багато віруючих не проповідують на вулицях? Чому ми не благовістимо? Сказати вам правду зараз, неприємно, але правду сказати? Ви не віруєте в це. Тому ви знаходите причини. Немає часу, я один, люди злі, зараз не наразі, зараз війна, я не можу. Мені сьогодні, от якби завтра, то я б пішов. Давайте будемо чесними. Ми просто цього не хочемо. Ви можете бути чесними самі з собою? Я вам хочу сказати, я пам'ятаю, якось я приїхав, була одна молитовна конференція. Я приїхав на конференцію. І знаєте, іноді в тебе теж бувають такі моменти, коли ти ну, не на висоті в молитовному своєму житті. Я пам'ятаю, це була сама класна конференція в моєму житті, тому що вона почалася з такої молитви. От послухайте, дуже свята молитва. Молитва звучала так. Господи, я не хочу молитися. Але я приїхав сюди, бо, можливо, я захочу молитися. Мені, чесно кажучи, дуже б хотілося, бо це правильно, але чесно кажу тобі, я не хочу молитися взагалі. І мені взагалі немає діла до молитви. І знаєте, що відбулося за час цієї конференції? Ой, я почав молитися. Так молитись? Тому що Бог відповідає на чесні молитви, щирі, відверті молитви. Він відповідає. Треба бути з ним щирим. Взагалі треба бути щирим, ви знаєте? Третє, друзі, чому Бог іноді не відповідає? Не знаходять люди цього. Не всі готові платити ціну. Пам'ятаєте оце, знаєте, поки всі грають в футбол, хтось на скрипці там, а потім ті люди, вони впахують на заводі, а та людина, вона гастролює по всьому світові. Чому? Тому що в свій час він платив ціну. Друзі, ви розумієте, коли ти молишся і кажеш, Христос, ти моє життя, хто розуміє, що за цими словами стоїть ціна? Будьте чесними, скажіть, прийдіть до Бога, скажіть, Господи, я хочу бути твоїм, я хочу жити твоїм життям, але чесно кажу, я не готовий платити ціну, схили мене до цього. Зроби щось в моєму житті. Я вам хочу сказати, на цю молитву Бог буде відповідати, бо Він почне проводити тебе таким шляхом, де ти зрозумієш дійсно, що ти готовий платити цю ціну. Який буде цей шлях? Я не знаю. Чесно кажу, я не знаю, яким буде цей шлях. Але я точно скажу, що наприкінці цього шляху, скоріш за все, ти дійсно скажеш, Господь, ти моє життя. Друзі, давайте ще відкриємо. Давайте, ну, наприклад, давайте я приведу вам, як відбувається, що точніше відбувається, коли людина, яку не молиться, яка не прагне дійсно того, що Бог її схилив до життя з ним, як вона читає Біблію. От, наприклад, давайте зараз. Відкриємо таке місце з Біблії. Ізеїкіль 22:30. Відоме, до речі, місце з Біблії. І шукав я між ними чоловіка. Там можна поставити і жінку також. Шукав між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Скажіть, будь ласка, які відчуття у вас виникають в серці, коли ви читаєте це місце з Біблії? Сказати вам правду? В більшості людей нічого взагалі не виникає. Абсолютно нічого від слова «взагалі». Просто слова. Але коли ти зустрічаєшся з Духом Святим, коли дійсно ти пережив цей дотик, знаєте, що має, що має відбуватися з серцем людини, яка читає це місце з Біблії? Воно починає роздиратися на частини серця. Тому що він розуміє, що зараз, в цей час, дуже мало людей, які реально готові щось робити. Дуже мало людей, які дійсно готові прийняти той виклик і стати в проломі. Дуже мало людей, майже немає їх. І він каже, Господи, може я згожусь? О, пастор, я не знаю, чи я гідний цього.
Послухай, якщо ти дійсно б вважав, що ти негідний цього, ти був би першим, хто просив би Бога поставити тебе. Знаєте чому? Тому що негідна людина, вона каже: Господи, я відчуваю, я не вірю, але я вірю тобі. Якось Кетрін Кульман спитали, що ви думаєте, чому Бог почав вас використовувати? Знаєте, що вона відповіла? Вона сказала: чесно кажучи, я не знаю. Я точно знаю, що я не була номер один, номер два і навіть номер три. Вона каже: може, номер п'ять або шість. Я була серед тих, хто, кого Бог міг би використовувати для цього. Але вона сказала: я так вважаю, що перші п'ять просто відмовились. Ви знаєте, хто з вас вірить, що ви не можете зробити те, що Бог дійсно хоче зробити через вас? Це нормально казати, що я не вірю в це. Так от я хочу сказати, ви в дуже правильному місці, ви в дуже правильному положенні. І все, що вам треба щиро прийти і сказати: Господь, я хочу, можливо, я хочу, але я точно знаю, що я не можу. І знаєте, що Бог почне робити? Він проведе вас шляхом, де ви прийдете до моменту, коли ви просто будете це робити. І, можливо, навіть тоді ви будете казати, що все одно ви не можете. Давайте візьмемо ще одне місце із Біблії, дуже цікаве, дуже. Приповісті 24.11. Прочитаємо всі ці місця з Біблії. Рятую взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться, хіба не підтримаєш їх? Хто з вас сьогодні скаже, що є багато людей в оточуючому нас зараз світі, зараз, які приречені на смерть? Через наркотики, через будь-що, депресії, приречені на смерть. Скажіть, будь ласка, хто має до них піти? Ви зараз реально? Тобто ви реально це маєте на увазі? Тобто ви маєте на увазі, що ви встанете і підете? Ви встанете і будете працювати, молитись, служити, отримувати по шапці за те, що ви не робили і навіть хотіли зробити. Ви реально думаєте, що це ви? Якщо так, друзі, у вас правильне положення серця. Якщо ні, то у вас проблема. Бо ми віримо в одне, а будемо робити трохи інше. Зовсім. Так от, друзі, як не потрапити в цю вілку? Як саме Боже схиляння відбувається? Є одне місце з Біблії, яке дуже важливо розмірковувати над ним. Давайте відкриємо, це я завершую вже. Єфесянам 4 розділ, 30 вірш. Єфесянам 4:30. Що тут написано? І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день викупу. Що засмучує Духа Святого Божого? Так, ми читаємо у віршах перед цим, після цього, коли ти гніваєшся, коли ти там роздражаєшся, коли ти те, коли ти там не святий образ життя. Так, це дійсно. Але я хочу сказати, є одна ще річ, яка дійсно засмучує Бога. Засмучує Духа Святого те, коли ти молишся, але реально ти не збираєшся цього робити. Це дуже його засмучує. Це дуже засмучує. От реально, дуже-дуже сильно засмучує. Знаєте, в мене дружина, до речі, всім вітання передавала, їй було потрібно там поїхати, вони поїхали зараз в Германію, всім вітання передавала. І вона мене завжди, коли вона їде, каже: будь ласка, я тебе прошу, там, пилісось, там, роби там раз, два, три дні, там, протирай. І я їй кажу: так, в мене питання, як ви гадаєте, якщо її тиждень немає, коли я маю це зробити? Так, як сказав, в останній день. От бачите? Вона тебе просить: я прошу тебе прибирати, пилососити там кожні там один, два, три дні. Ти кажеш: так, але в реаліях ти будеш робити це коли? Перед приїздом. От скажіть, будь ласка, що ми за люди? От що ми за люди? Скажіть. І так все у нас, друзі. Все абсолютно. Треба зробити. Боже, я зроблю. Хто з вас обіцяв щось зробити Богу? Нема таких, що нічого не обіцяли? Обіцяли. І що зробили? Ні. І знаєте, нічого в нас навіть не цокає всередині. В чому питання? А потім, знаєте, ти приходиш, ти кажеш: Господи, я тебе краще не буду нічого обіцяти. Оце проблема теж. Не треба так, друзі. Не засмучуйте Духа Святого. І так, друзі, перше, як зробити? Перше, визнач, чи ти дійсно цього прагнеш. Послухайте, якщо ти йдеш до Бога молитися, просто нарисуй собі такий, знаєте, квадрат. Квадрат, в якому ти для себе визнач: оцього я буду робити, а цього не буду робити. Проведіть черту. Скажіть: оце я буду, це не буду. Все. Я пам'ятаю, як я молився, чесно, я молився до Бога. Я казав: Господи, якщо ти хочеш бачити мене місіонером, я готовий будь-куди, але, слухайте уважно, я не хочу їхати в Бурбулаївку.
Ну, мається на увазі в село. Я не можу, бо для мене, слухайте, просто, я знаю себе. Можливо, колись Бог мене і пошле. Я не проти взагалі з одного боку. Ну, тобто, сказати я можу, але я не можу поїхати в село. Знаєте чому? Я не розумію, що люди роблять в селі. Просто, я не розумію, як там жити можна. Ну, от я кажу про себе, не про вас зараз. От я не розумію. Я проїжджаю село, ми завжди з дружиною кажу, що вони тут роблять після шостої? Ну, от що? Що тут можна робити? Я не розумію. Знаєте, для мене це, друзі, ну це ад. Вибачайте, я нічого проти не маю. Є деякі люди, яким це окей. І для них це окей. Але я хочу бути щирим з Богом. Я кажу, Боже, я готовий поїхати хоч в Буркіна-Фасо, але не в село. Ну, будь ласка, не посилай мене, я не хочу туди. І знаєте, Бог чує такі молитви. Якщо йому потрібен ти в селі, він буде тебе схиляти. А якщо ти не потрібен, він скаже, окей, все нормально, але ти щирий, молодець. Але знаєте, друзі, ця молитва відрізняється від такої, Господи, що ти скажеш мені робити, я піду і зроблю. Ні, бо я знаю, що оцього я робити точно не хочу. І, скоріш за все, не буду. То скажи Богу про це. І, можливо, Дух Святий, він прийде до тебе і скаже, Андрій, Богдан, спокійно, я хочу, щоб ти там був. І коли він тобі це скаже один раз, ти відчуєш його. Я ніколи не хотів бути місіонером, але я пам'ятаю, коли вперше Дух Святий мені сказав, я так, я 2 місяці ходив, я не знаю, як дружині сказати. Я ходив, ходив, а потім, та ладно, схилив. Я приходжу, говорю, слухай, мені Бог сказав, вона каже, і мені він теж говорив. Фух! Якщо Богу потрібно, він навіть ворогів твоїх може з тобою примирити. Бо йому це потрібно. І ти чуєш його, і ти хочеш, ти прагнеш іти за ним. Друзі, ось якого життя шукає Бог. Друге, яка друга пропозиція? Щиро і відверто говори з Богом про те, що насправді є в твоєму серці. Хто пам'ятає це чудове місце із Біблії? Стоїть книжник і стоїть грішник в храмі. Про що молиться книжник? Фарисей. Господи, я не такий, як він. Ти ж бачиш, ти ж знаєш. Ти. А про що молиться грішник? Я грішний. Скажіть, будь ласка, хто пішов більш виправданим? Ми читаємо про це. Хто читав це місце з Біблії? Візьміться до себе. Прийміться до серця. Моліться, друзі, говоріть з Богом відверто про те, що насправді. Якщо вам не хочеться молитися, ну, я пам'ятаю, як в мене був такий, знаєте, криза моєї віри. Ну, щось я молився і нічого не відбулося. І знаєте, я пам'ятаю, я відкривав так Біблію, сідаю, відкриваю Біблію, кладу собі на коліна і кажу, Боже, я не збираюсь читати цю Біблію, я не хочу її читати, і взагалі я молитися не хочу зараз. О, приплили, все, і я мовчу. І знаєте, не пройшло і 2,5 роки. Так, наступного дня нічого не відбулося, але за 2,5 роки Дух Святий почав говорити в моє серце. Це не означає, що він не говорив, він говорив, але в мене була криза, це моя особиста криза. Мого християнського життя, це була криза зростання, я не знаю, зросління, чого там, я не знаю, що це за криза була, але це була така криза, знаєте, коли я був відвертий з ним, а він був відвертий зі мною. І Бог відвертий, бо Він хоче бути з тобою, Він хоче збудувати життя, щоб ти дійсно, як апостол Павло. Я точно вам кажу, я знаю, що апостол Павло не брехав ту мить, коли він говорив, Христос для мене це життя, а смерть це надбання. Він не кривив душею. Він щиро, дійсно про це мав на увазі. Третє, друзі, що ви маєте робити? Прийди на зустрічі з Духом Святим і приходь туди знову і знову. Знаєте, є багато людей, от пам'ятаєте, я вам навів цей приклад. Я клав Біблію, я говорив те, що я говорив, але я приходив. Є багато людей. Чого ти не приходиш, брат, до церкви? Ой, пастор, ну, давайте не зараз, все. Послухай, якщо ти там будеш під налівайкою стояти, ти що думаєш, там Дух Святий тебе знайде? Хочу сказати, для Бога простіше говорити в церкві. Принаймні тут про нього говорять. Там ти точно його не знайдеш. Бо я небагато знаю апостолів Ісуса Христа, які там... Ні, я знаю деяких, я пам'ятаю, мені один розповідав, говорить, пастор, це було диво. Говорить, він зранку прокинувся, говорить, закинувся 200 грам, вмазався, таблеток прийняв і почав ходити і молитись на інших мовах. А потім проповідувати всім подряд. Ну, друзі, це ненормальна річ. Тому приходьте до Бога раз за разом, приходьте в Його присутність, приходьте в церкву, станьте в церкві, будьте тут, будьте в присутності. Так, люди сьогодні, вона там десь з Богом, в присутності Його. А ти не відчуваєш цієї присутності. Прийди до Бога, підніми руку і скажи, Господи, от людки повезло, вона зараз там з тобою. Я нічого не відчуваю, але я прийшов сюди, може і я щось відчую. Скажи ти так. І знаєш, що прийде? Бог до тебе доторкнеться.
Люди, ти молодець сьогодні, слава Богу. Слава Богу. Я сьогодні, принаймні, я переживав Божу присутність, точно. І я сьогодні, я радів разом із тобою, бо я відчував те, що відчувала ти. Слава Богу за тебе. Четверте, друзі, наповніть своє серце Словом Божим. Хочу вам сказати, не буває ніяких перемін без Слова Божого. Не буває цих змін. Ніколи. Ніколи не буває цих змін. Я завжди згадую цей приклад. Можливо, хтось з вас читав «Божі генерали. Друга частина». І там була історія Джона Нокса. Був такий проповідник. Його звали Топор реформації в Шотландії. І він зустрічався, в нього було 4 або 5 зустрічей з королевою Великобританії, з королевою Англії. І ось на останній зустрічі він приходить до неї і говорить їй: «Мадам, ваше височество чи величество, як там, величність», він каже: «Послухайте, ви грішниця, бо ви спите з людиною іншою за вашого чоловіка, у вас вже є хвороби і так далі, і ви грішниця». І вона йому відповідає: «Слухайте, Дух Святий мене не засуджує за це. Я не відчуваю, що він засуджує». І він їй відповідає. Він каже: «Якщо ти хочеш, щоб Дух Святий, ви хочете, щоб Дух Святий вас засуджував, спочатку потрудіться, не знаю, попрацюйте над тим, щоб ваше серце було наповнене Словом Божим». Бог говорить через Слово Боже. Амінь. І якщо ти взагалі вичеркнув, якщо ти викреслив свого життя Слово Боже, то марне сподівання, що Дух Святий буде говорити. І не треба його читати іноді, знаєте, там десь так хапанув Іоанна 3:16 знову і знову, одне те саме місце з Біблії. Ні, читай. Читай Іону. Якщо в тебе все погано, читай Іону. Можливо, Дух Святий ти скаже: бачиш, не все так погано. Читай про Іону. Читай, якщо все взагалі шкереберет, читай Іова. Може, так ти зрозумієш, що в тебе взагалі все окей? Друзі, читайте ці слова із Біблії. І останнє, що дякуйте. І останнє, друзі, остання порада. Реагуй на Божий дотик. Ви знаєте, кожного разу Дух Святий іноді, кому Бог говорить щось іноді в серце? Буває таке? Він говорить в ваше серце. Реагуйте на цей дотик. Намагайтеся зробити щось. Знаєте, я зранку іноді молюсь, я завжди Господь, там, молюсь за церкву, наприклад. Дух Святий, торкайся людей, та-та-та-та-та. І знаєте, іноді Дух Святий, він так тобі просто нагадує: ось цю людину просто я давно не бачив, ага, треба подзвонити. І знаєте, я привчаю себе завжди, гоп, я записав, в мене там є записки отут, записник, я завжди цей записник, треба подзвонити цьому. Послухайте, я не дуже гарний пастор, бо я чесно кажу вам, я не можу з всією церквою поспілкуватися кожної неділі, кожного тижня, я не можу, це неможливо. Можливо, хтось є, я не знаю, як це робити, я не знаю, як подзвонити до кожної людини і знайти на цей час, я не вмію цього робити, але Дух Святий іноді нагадує, я пам'ятаю, багато разів було, коли ти спілкуєшся з людиною, вона каже: «Пастор, дякую, що позвонили мені зараз, бо я просто от молився про щось», я такий: думаю, слава Богу, спасибо тобі, Господь. Бо він нагадує тобі, він може нагадувати, і реагуйте на його дотик кожного разу. Бог, я вірю, що і сьогодні він вам щось говорить, він говорив вам щось, він точно говорив вам в серце, він говорить, реагуйте на цей дотик, намагайтеся зробити, будьте чутливими до нього. І тоді, друзі, я вам хочу сказати, оці слова, ще раз закінчуючи, хочу прочитати їх ще раз. Це Філіп'янам 1 розділ, 21 вірш. «Бо для мене життя – то Христос». Христос отаким чином поступово він стає частиною твого життя, і він стає потім, згодом він стає абсолютно твоїм життям. І коли він стає частиною, спочатку він стає частинкою твого життя, потім всім твоїм життям. В той момент, коли ти відчуваєш, що він є твоє життя, я вам хочу сказати, ти відчуватимеш найбільше задоволення в своєму житті. Ти будеш розуміти, що твоє життя, можливо, ти не найкраща людина, не найкращий там служитель, не найкращий християнин, можливо, не найкращий чоловік або дружина, але ти розумієш, що просто Христос є в твоєму житті, і це круто. Амінь. Давайте схилимо наші голови, будемо молитися зараз. Дорогоцінний Батько Небесний, Боже, ми дякуємо сьогодні Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що Ти зараз тут. Господь, я прошу Тебе сьогодні, доторкнись до життя кожного з нас. Сьогодні, Господь, сьогодні, Дух Святий, животвори це Слово. Господь, щоб коли наступного разу я буду чути про те, що я маю благовістити комусь, я маю йти і на вулиці, можливо, дати комусь то візитівку, або сказати комусь, що Бог його любить. Господь, щоб наступного разу я знову не зрікся цього, щоб знову я не сказав, та потім, та наступного разу. Господь, я хочу навчитися чути Тебе, я хочу навчитися, Господь, слідувати за Тобою, я хочу навчитися, Господь, щоб Ти дійсно був моїм життям. І тоді я буду розуміти, що моє життя, воно не було марним, воно не було примарним. Моє життя дійсно, воно було вибудоване навколо Тебе, і Ти був моїм життям. Тобі велич, Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклоніння і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.